щойно знайшли. Буквально знайшли. Знайшли вручну, тому що у нас не ще все введено базу даних. 3 мільйони з побічним українців і тих, хто родичі от бабусі направлено в Харківську область. Зараз Марк. Це ж тільки сьогодні ми отримали документи, Петро Олексійович. Ми попрацюємо, ще, може ще десь. Да. Його дружина, Марина бабушка, все життя шукали. Да. По-друге, ну, от бачите. Вони тим, хто зникли безвісті, не давали ніяких пір. Вона не була дружиною фронтовика, коли він зник безвісті. Ці кроки, щоб ми відновили історичну пам'ять. От бачите, це оригінальний документ. Ми зберігаємо оригінальні, а це копія. Так що якщо дякую. 3,5 понад 3 мільйонів у нас повіщень про загиблих. З усіх військкоматів ми зібрали. Його дружина жила в Україні, тому вона отримала це сповіщення. Але він тут десь на Одещині і загинув, чи в Одесі. Це було просто дуже будемо, важливо знайти місце, де будемо він загинув. Будемо далі працювати. Будемо, ну, от далі, буквально, прошу. Те, що вдалося, тільки ми дізналися про це.